Пане Володимире, ви перебуваєте на сході України, на ділянці між Бахмутом та Креміною, тож я хочу запитати, як минула доба на вашій ділянці фронту? Це було дуже жорстко. От буквально півгодини тому почався дощ, до цього було відчуття, що пробіг марафон. Утюжили просто арта сьогодні, ствольна артилерія, танки з закритих позицій лупашили з такою щільністю, з такою інтенсивністю, з різних сторін. Випускали сьогодні тричі авіацію, тричі КАП і НУРСи, керовану авіаційну бомбу і НУРСи попередньому краю. Ну, тобто вони не жаліють нічого. Зараз на нашому напрямку останній тиждень просто, як було на початку, я колись сказав, що наразі в нас війна арти і дронів. От, в принципі, так і є. FPV наші працюють, FPV орківські працюють. Ну, втрати трішечки навалюємо, але не просто. Пане Володимире, з чим ви пов'язуєте таку інтенсивність, точніше підвищення такої інтенсивності протягом останнього тижня? Ну, зазвичай орки це роблять перед накатами, перед штурмовими діями, тому що всі розуміють, що коли плюс-мінус відбороли якусь ділянку, то обов'язково передній край треба замінувати, обов'язково треба і проти танковими мінами, і протипіхотними, тому що в нас було два танкових штурми зі сторони орків, у нас був шторм Z. От ми їх дуже вдало розвалили, знищили 8 танків, і далі вони піхотою більше не лізли. І от я думаю, вони завдяки арті потужно розміновують, не пускають Змій Гринич і тропи, як ми щойно бачили, Карадах робив, а безпосередньо артою знімають мінування для того, щоб організувати собі штурмові дії, прорив вперед, наступальні дії. Скільки, ймовірно, часу їм потрібно для того, щоб підготуватися до наступу? Ви знаєте, все абсолютно по-різному. І казати, що в нас там тупий ворог, там чмобіки або зеки, ні. І півтора року війни показали, що є, звісно, штурмові, м'ясні штурми в них, особливо це Вагнера робили, коли вони просто пускали 2-3 групи людей, які просто собою розміновували ці мінні загородження. А потім йшли професійні військові. А зараз вони постійно міняють тактику, вони підлаштовуються під нас, так само, як і ми. Знаєте, Сюндзи ніхто не відміняв, мистецтво обману. Наша головна задача – їх обманути і завдати їм якомога більше шкоди. Так само і в них така ж сама думка. Але їх більше, тому і втрат у них набагато більше. І це не може не рятувати. Якщо ми поговоримо про динаміку з початку цього літа, ми бачимо, що, зокрема, на Бахмутському напрямку є певні просування і на півдні нашої країни. От та ділянка, де перебуваєте зараз ви, якщо проаналізувати майже 2 місяці літа, що ви можете сказати про інтенсивність бойових дій і про поведінку ворогів? Я от буквально вчора ми говорили з цього приводу, я можу це порівняти з партією в шахи, коли кожен крок, він абсолютно різний, різними фігурами на різну клітину. Тому міняється все, от я вам чесно кажу, може помінятися все в півгодини. І тому бувають дуже активні штурмові дії. Потім буває там пару днів затишшя. Потім танковий прорив, потім вони починають авіацію використовувати, цілий день майже одна авіація літає. Далі починаються артилерійські обстріли. Ми заходимо з флангу, вони заходять з тилу. Ну, тобто, постійно міняється і дуже динамічна історія. Насправді, я інколи навіть від цього отримую якийсь певний кайф, тому що це загадка, яку хочеться розгадати, який наступний крок ця падла зробить для того, щоб зробити кращий крок і наваляти їм якомога більше.
Але сподіваємося, що їм не вдається. До речі, ви сказали, що доводиться стикатися із цими загонами Storm Zeta. Хто ще воює на вашому напрямку? Ми починали Storm Zeta. Наразі ми стоїмо, я не буду називати підрозділи, хоча я знаю їх, ЛДНР. Наразі зайшли, як вони називають, десантники. Я абсолютно не бачу тут десантників. Ми з десантниками зустрічалися. Вони трішки по-іншому себе ведуть. Навіть там по перехопленню була така цікава історія, коли вони казали, не ведіть їх ні в якому разі по нашим тропам, тому що вони побачать, скільки там валяється трупів, і вони демотивуються, ведіть їх іншою дорогою на позиції. Тому підрозділи різні, але чесно вам скажу, вмирати не хоче ніхто. В них наразі відчувається дуже потужний супротив проти свого командування, тому що все частіше і частіше по перехопленням, по їх радійкам від полонених ми чуємо те, що вони відмовляються йти на штурмові дії, вони відмовляються йти на позиції, тому що вони розуміють, що з ними там буде. Пане Володимире, і наостанок я вас хочу запитати про бойовий дух, адже через місяць вже буде 1,5 роки повномасштабної війни, 9,5 років просто війни. От що ви відчуваєте? Чи є наснага воювати далі? І що зараз із бойовим духом у свободівців? Я вам скажу, свободівці – це націоналістичний батальйон. В двох словах я поясню, що це означає. Це означає те, що ми, як мінімум я це розумію, коли пріоритети там України, не дарма кажемо, да, Україна понад усе, ставимо вище, ніж власне життя, ніж заробітки і все інше. Тому з бойовим духом у нас все на максимальних рівнях. Я дякую своєму комбату Петру Кузику Апостолу, який постійно займається з нами мотивує, не можна сказати. Він просто правильно показує шлях. Він ніби такий ліхтар, який така путіводна зірка, та, на яку ми орієнтуємося. І особливо після останнього звернення в іноземному якусь виданні, коли отаман Залужний жорстко висказався і сказав, що ми будемо вбивати стільки, скільки треба, це дуже замотивувало. І насправді, скільки б ми не втомлювалися, повірте, це майже нереально вже виносити. Все одно ми розуміємо, що в нас шляху немає, ми мусимо перти вперед, тільки вперед, знищувати якомога більше. І, до речі, вдало це робимо.